Все поряд завжди з нами, ти лише його розглянь. Нами взимку розквітає, і те сповнення бажань. Хай зрадий дитячий сміх, хай йде свій блясний сніг. Хай жопа печалі горі наступають, диво квітка розквіте, кожен щастя в ній знайде. Твоє дитинство пригадають. Щастя – це морозна свіжість, сюди тиша, а скарбі. Щастя – це сніжинок ніжні, що долоня втяне в них. Фігурок кришталеві, свій дітей, що звідки вчать. Тут ялиночок зелений, і такої зв'яний свят. На кордоні країни, так далеко від дому і родини, ви, на жаль, превеликі, рідний світ захищаєте, край. Тож нехай у цей день ваше серце додому полине, і до вас хоч на хвильку завітає святий Миколай. Покладе під подушку, поки будете солодко спати, міг удачі і щастя, щоб з вами постійно були. А іще календар хай відмітить повернення дату, щоб у колі сім'ї ви в добрі і достатку жили. Бережете країну, мир для нас стережете, щоб спокійно ми вчились і щасливо жили. Тож прийміть нашу вдячність, українські солдати, за сміливість, відважність країни моєї сини. Мирний сон бережете, земляків, українців, для дітей і дорослих, і для всіх у цей час. Тож сьогодні ми щиро Миколая попросимо, принесе нехай мир в Україну для нас.